Мамина школа рада вітати своїх глядачів на каналі ТТБ. У цій передачі ми дізнавались, що ж таке гарна дитяча книга, а також цікавились, пустушка – друг чи ворог? Спеціалісти зазначають, хороша дитяча книга – це, звичайно ж, книга захоплююча, книга, яка подобається дітям. Гарна книга – це цікавий сюжет, що включає в себе і подолання труднощів, і пригоди, і після стількох хвилювань – щасливий кінець, що особливо важливо для дитини. Добра книга – це і герої, які на час читання стають для дітей добрими друзями. Частенько чарівність книги полягає в стилі, в особливій мелодії авторської мови, яка сама по собі перетворює читання на величезне задоволення. Дитина починає любити книжку тоді, коли вона з нею зустрічається дуже з такого маленького малечку. От, тоді, коли дитина просто бачить книжки, відкриває їх, перегортає, і цей момент батьки можуть використати, щоб розказати, як треба поводитись правильно з книжкою, як правильно перегортати сторінки. От, і важливо класти на такому видному місці книжки, там, де малюнки чіткі, там, де предмети не спотворені, там, де йдуть малюнки тільки розфарбовані основними кольорами, і предмети дуже чітко видно. Тоді дитині можна пояснити, що це м'ячик, це машинка, це ведмедик. От. І для дітей більшого віку ми можемо використовувати книжки там, де можна вже виконувати якісь завдання в книжці. І тоді також ми можемо розповідати, що ці предмети, наприклад, відносяться до одної групи. Це меблі, це, наприклад, посуд, це ляльки, це, наприклад, там є тварини чи рослини. От. І для більших дітей ми вже можемо 4-5 років використовувати казки. Дуже рано казки не потрібно розпочинати розповідати, тому що діти, їм важко на слух сприймати казку, і на малюнку їм дуже важко зрозуміти, як картинка має відношення до казки. І тому, коли дитина вже більше 4-5 років, вона здатна розуміти сюжет казки, ми тоді можемо розвикористовувати так звані розгортки казки, там, де є картинка невелика і два речення до цієї картинки. Наступна лінія сюжетна, картинка і знов два речення до цієї картинки. І тоді ми навіть можемо вчити дитину, що таке є послідовність в казці, яка подія була першою, наприклад, колобок. Кого колобок зустрів в першу чергу, кого наступним, кого далі зустрів. От. І для більших дітей можуть бути вже книжки там, де є невелика кількість ілюстрацій, може бути текст, або це можуть бути, наприклад, такі додаткові книжки, як енциклопедії. Також потрібно дивитися, щоб малюнки були такого звичного вигляду, щоб дитина могла впізнати, що там намальовано, і щоб насправді це на дитячому рівні подавалася інформація. Тому що дуже часто енциклопедії є універсальні, і дитині 6-7 років насправді дуже важко зрозуміти, про що там написано, їй цікаво, вона слухає, але тоді переказати, про що вона слухала або читала, дуже складно. В обласній бібліотеці для дітей кажуть, тільки блискуча мова, майстерна оповідь, мудра поетичність – гідні звання літератури для дітей. Дитяча література створюється дорослими, які самі не втратили здатність дивитись на світ добрими очима. Дитяча література створюється дорослими, але кожен з нас дорослих колись був дитиною, і ми, дорослі, маємо розуміти, яка саме книжка потрібна дитині. Для дитини найважливіше, щоб книжка була красивою, яскравою, щоб дитина звернула на неї увагу, і, звичайно, щоб в тій книжці був текст, який може дитину чомусь навчити, добру, чи, можливо, підказати якусь підказку дати в іншій життєвій ситуації. Книжка має бути доброю в першу чергу. В час такого стрімкого розвитку комп'ютерних технологій дуже багато дітей проводить час за комп'ютером. Але, незважаючи на те, ми стараємося, щоб книжка була на першому місці в кожної дитини. Ми якраз взяли участь у конкурсі від програми «Бібліоміст. Інноваційні послуги для дітей», де ми розробили комплекс таких заходів, які допоможуть дітям поєднати книжку, гру і комп'ютер, щоб це було якось
якось трошечки якийсь був баланс в цьому. Не тільки комп'ютер витісняв книжку, а щоб поряд з комп'ютером була книжка. Але книжку ми все ж таки рахуємо, що вона має бути на першому місці. Щоб правильно вибрати книжку, кожен бібліотекар має з дитиною поспілкуватися, дізнатися про те, що найбільше дитину цікавить, чим дитина захоплюється, і тоді вже, звичайно, до кожної дитини індивідуально підібрати її книжечку. Фахівці в різних галузях науки досліджують дитячу літературу саме тому, що вона відображає ті цінності, які вони хочуть передати своїм дітям. Обираючи літературу для дітей, дорослі тим самим обирають для них спосіб пізнання і розуміння світу. Для того, щоб зберегти в дитини любов до книжки, потрібно не зловживати увагою малюка. Тому що на початку може так бути, що ввечері дитина скучила за татом чи за мамою і залюбки слухає першу казку, другу казку, третю казку. Це насправді скоріше є потреба в любові, в увазі, чим настільки така велика потреба в читанні і в слуханні. І тому на один вечір достатньо одної казки або, наприклад, роботи над одною-двома сторінками в книжці. Тому що якщо ми починаємо зразу дуже багато дитини, читати, давати багато інформації, вона дуже довгий час потім може вже не хотіти зустрічатися з книжкою, тому що в неї вже багато є над чим подумати, і вона встигла втомитися. І якщо ми для маленької дитини розглядаємо одну-дві сторінки, в 4-5 років це вже може бути дві казки, то тоді 6-7-8 років дитина, коли вчиться читати, вона залюбки може прочитати довгу казку, може частину сама читати казки, закінчення вже може мама прочитати, і тоді вже є такі якісь звичні сімейні форми роботи над книжкою, і для дитини дійсно вже тоді немає проблеми в 6-7 років, що дитина не хоче читати, тому що вона звикла насолоду від книжки отримувати з самого малочкою. Це просто тоді стає такою її природньою потребою отримувати нову інформацію, читати, дізнавати щось нове. Перші книги, які ми читаємо своїм діткам, звичайно ж казки, народні та літературні. Серед народних казок є найбільш відомими для нас українські, закарпатські та російські. Мабуть, кожна дитина знайома з Колобком, Рібкою, Рукавичкою, Курочкою Рябою, Коником Горбокоником та іншими народними казками. А серед казок народів світу, звичайно ж, найбільш популярною книгою є легендарна «Тисяча та одна ніч». Книжка, я вважаю, повинна бути в першу чергу цікавою, доброю. Має дитина з кожної книжечки хотіла, щоб взяла якийсь приклад для любих ситуацій, у життєвих ситуаціях. Навіть, можливо, і допомогла книжка їй у виборі її майбутньої професії. От з такої серії в нас є такі книжечки для ознайомлення дітей з дитячим, з дорослим світом професій. Така серія є «Мамині професії», і є така книжечка «Татові професії». Так, вона дуже цікава і дуже в нас не застоюється на поличках. Це зараз ми вже так до свята підготували читальну залу по одному примірнику, весь час діти їх читають. Також книжка повинна бути яскравою, щоб в першу чергу привабила дитину, щоб дитина захотіла підійти до полички, взяти ту книжечку в руки. От, наприклад, от такого, бачите, такого формату і такого цікавого оформлення книжечка. Вона є гарно ілюстрована і також вона, перегортаючи кожну сторінку, навіть якщо не відкриваючи книжку, ми бачимо всіх казкових героїв, з якими дітки зможуть зустрітися на сторінках цієї книжечки. Також дуже цікавими є книжечки «Книжка театр». Дитина тут може не тільки читати книжечку і розуміти її зміст, а ще й пограти, спробувати навіть свої акторські здібності пограти у театр. Також в нас є книжечки, які звукові. От ця книжечка, тут нажимаєте на клавіші і вона відтворює звук нот. Також книжечки-пазли. Діти дуже захоплюючи, лягають з ними прямо на підлогу, розкладають і тут же в бібліотеці починають їх складати і розкладати. Дуже важливо, коли книжечка доповнюється, і дуже люблять діти такі книжечки, які доповнюються іграшкою. Ось така, наприклад, книжечка, яка доповнена м'якою іграшкою. Літературна казка представлена такими чудовими казкарями минулого, як Шарль Перо, брати Грім, Ганс Крістіан Андерсен та інші. Всіх нас у дитинстві полонили історії про попелюшку, дюймовочку та сплячу красуню. Усі ми переживали за червону шапочку та білосніжку, захоплювались котом у чоботях і навчалися розуму від трьох поросят та семи козенят.
просто прийти в бібліотеку, ну, цікаво, але мені здається, на мою думку, що більше буде цікаво, коли дитина прийде і зможе підійти і погратися. І навіть якщо взяти до уваги отаку книжечку, звичайно, вона наступного разу та дитина захоче і ще прийти, і ще. І якщо взяти пазли, якщо вони зможуть тут їх пограти в грушу, ніби пазли складають, і разом познайомитись із книжечкою. Хто до нас приходить і побував хоча б один раз, наступного разу сама дитина візьме маму за ручку і скаже: мамо, пішли в бібліотеку. А ще зараз, коли в нас зараз таке оформлення і оснащення іграшками і грою, я думаю, що це буде частіше і частіше. Що стосується шедеврів світової літератури для дітей, то у кожного з нас у дитинстві були улюблені книжки. Тому, мабуть, ви порекомендуєте своїй дитині саме їх. Але проаналізувавши рейтинги улюблених дитячих книг на популярних сайтах для батьків, мамина школа пропонує вашій увазі узагальнений список книг для дітей та юнацтва. Можливо, вам захочеться почитати їх разом з вашими дітьми. Дуже приємно, коли батьки приходять і небайдужі до того, що їхня дитина читає, і пам'ятають, що читали вони в дитинстві, і пропонують, і просять нас, щоб ми допомогли знайти ту чи іншу книжку. Багато хто забуває авторів, пам'ятає тільки назву, буває то, хто називає тільки сюжети окремі. Ми вже тут їм допомагаємо, йдемо на зустріч і допомагаємо знайти і запропонувати ту книжечку, про яку вони говорили. Ну, це в основному є Волков, Астрид Лінгрен, є це зарубіжних письменників, та Носов дуже читається в нас так само. З українських Нестайко багато діти питають, Наталю Забілу питають, також наших місцевих авторів Оксану Небесну, Віру Паронову, Марту Чопик, казки Європи, казки Сходу. Вони також дуже є цікаві, гарні видання, ілюстроване, дуже таке багате, насичене. І діти в основному нема такого, щоб якогось народу діти більше, в першу чергу, звичайно, українські вони читають, але такого нема, щоб вони виділяли якогось більше, якогось меншого. Будемо дуже вдячні, якщо у коментарях на сайті, адресу ви бачите на екрані, ви доповните наші списки своїми творами для дітей. А тепер про пустушки. Багато мам вдячні цьому виробу. Незважаючи на це, останнім часом все більше фахівців налаштовані проти них. Невропатологи і стоматологи – це двоє основних людей, які мають достатньо серйозні аргументи. З ними не можна не згодитися. Слід мамі пам'ятати, перш за все, що пустушка, навіть якщо тривале його перебування, або постійне, скажімо так, перебування в роті, воно зменшує об'єм поступленої інформації дитини до його мозку, до його головки. Вона вже, скажімо так, акцентує увагу на пустушці, і вона менше буде розвиватися. Ну, стверджують наші нейропатологи, я повністю з тим згідна. Його треба використовувати фактично в певних дуже необхідних моментах. А постійне перебування цього не потрібно навіть дитині раннього віку, тобто дитині перших місяців життя. Команда маминої школи вирішила зібрати як факти, так і міфи про соски пустушки. Так що ви зможете сформувати свою власну думку і вирішити – пустушка – друг чи ворог для вашої дитини. Адже, як відомо, у всякої медалі дві сторони. Сама активна потреба в пустушках виникла тоді, коли мами почали дуже рано працювати. Коли декретна відпустка 3 місяці було дитині і закінчувалася, і мама мусила йти на роботу. І насправді так активно не завжди батьки використовували пустушку. І зараз є вже велика частина батьків, молодих таких завзятих, які стараються взагалі не знайомити дитину з пустушкою. Дитина не п'є з бутилочки, дуже рано починає пити з ложечки. І ці діти дуже швидко, самостійно починають їсти і гарно п'ють з кружки, дуже швидко вчаться. Тобто це є міф, що дитина насправді не може рости без пустушки. Є окремі випадки, коли, можливо, дитина попала в лікарню, після того була дуже знервована, або дитина народилася з підвищеним рівнем збудливості, знервованості, або якісь інші сімейні обставини, тоді, коли легше дати пустушку, чим, наприклад, давати дитині, ну, стільки плакати і ще більше її знервовувати.
вихователювати. І тому хочеться сказати, що це скоріше мають бути винятки, чим те, що батьки таке, зазвичай там чуть-чуть дитина поплакала і вже дають пустушку. От тому що якщо дитина звикає до пустушки, батьки зустрічаються через 2 роки з наступною проблемою, що потрібно відлучати дитину від пустушки. Тобто, якщо ми не змогли пережити перший стрес, коли не змогли батьки заспокоїти без пустушки, то наступає довший і набагато такий більш небезпечний стрес, коли ми починаємо там ховати пустушку, ховати бутилочку, тому що процес відвикання може тривати до 2-3 місяців, коли дитина все ж таки плаче, просить пустушку, і якщо це співпадає з хворобою, то це також є такий достатньо серйозний стрес, який дитина достатньо болюче переживає, і тому часто для батьків це теж є стрес такий довготривалий, і тому використовувати чи не використовувати пустушку, це все ж таки вирішують батьки, але мусять зважити, що в цьому є завжди свої плюси і мінуси. Дитина роздратована, дайте пустушку і подивіться, що станеться. Крик затихає, дитина смокче, заспокоюється і починає засинати. Для втомлених батьків, які забули, що таке спокійний сон, це може здатися дивом. Хочу сказати ті моменти, які є позитивні. Перш за все, ви праві, дійсно, вони заспокійливо діють на дитину, і малеча, відволікаючись від сторонніх якихось звуків, від сторонніх якихось подразників, може в якійсь мірі просто заспокоїтися. Такий ефект заспокійливий досить корисний і сьогоднішнім нашим сучасним мамам. Мамі треба відлучитися на 2-3 години. Дитина, фактично, вона інтуїтивно відчуває присутність мами, груди, смоктальний рефлекс. Коли ми дамо пустушку в рот, мама може спокійно якусь годину-півтори відлучитися, і це забезпечить її комфортне перебування дитини. Аналогічно нам добре тоді, коли ми йдемо на вулицю. Знову ж таки, ми не можемо терміново дати дитині їсти, чи з ложечки, чи попити, заспокоїти якимось чином її. Тобто пригорнути до себе не завжди це зручно. І пустушка має аналогічно тут же ту саму дію, тобто вона відволічає дитину і створить такий комфорт для мами і для дитини, знову ж таки. Ви знаєте, ще один момент, ніби корисно коли вважається. Вона використовує його, коли прорізуються зубки, і вона ніби як для чухання десен, хоча в більшості випадків дітки наші знаходять собі самі засоби, якими допомагають зняти оцей сорбіж і зняти той дискомфорт. Деякі експерти стверджують, що якщо ви відучите маля від пустушки у 6 місяців, дитина буде адаптуватися до навколишнього середовища швидше. Наші стоматологи що стверджують? Після прорізання перших же зубчиків потрібно старатися, пробувати, починати відлучати дитину від пустушки. Тривали її, коли діти вже є зубки, і вона користується пустушкою, сприяє неправильному формуванню прикусу. У нас стає такий інфантильний трип прикусу. Навіть в плані того, що воно неправильно починає ковтання, так само неправильне формування ковтання. Це веде до того, що в дальнішому наші сьогодні ортодонти, спеціалісти, які відповідають за правильний прикус, за формування правильного гарного ряду зубів, мають масу роботи. Адже наші діти фактично цілком можливо починаються із раннього дитячого віку. Тому сьогодні дітки 5-7 років, яких сьогодні дивишся на огляді, маса йде порушень росту зубів. Зумовлено повністю може бути тим, що дуже тривале користування пустушки. У 1,5 року ваш малюк починає лепетати, вимовляти звукосполучення і короткі слова. Однак, якщо в роті пустушка, розвиток його сповільнюється. Якщо ви переконані, що настав час відівчити від пустушки, дитина буде протестувати проти цього, і вас очікуватимуть кілька безсонних ночей. Якщо дитина, її користується вже після року, відучити її від пустушки – це є надзвичайно велика проблема. Це психологічна проблема для мами, і для дитини. І нараз ми бачимо, напевно, як гуляємо по вулиці, така велике 2-3-річне дитя з пустушкою в роті, це зовсім не відповідає тому рівню, який би хотілося бачити у цієї дитини. Тому пустушку можна користуватися в певних ситуаціях, коли дійсно не потрібно заспокоїти дитину, для того, щоб її можливо оглянути, приділити декілька хвилин, коли мама переодягнути мусить дитину, щоб воно даремно не плакало. Але постійне користування я не рекомендую цим займатися. До моменту прорізування зубів у нас такого категоричної заборони немає для використання пустушки. Знову ж таки, її використовувати тільки при потребі, коли дитина дійсно стає чомусь емоційно неспокійна, якийсь дискомфорт фактично для того, щоб усунути цей дискомфорт. Наприклад, дитина наша почала плакати, так же ж, поки мама змінить підгузника чи роздягне ляльку нашу маленьку, шкода, що воно просто саме тратило даремно. Вона може дати пустушку, і за той час дитина, заспокоївшись, вона спокійно її переодягне, спокійно з нею попрацює чи зробить якусь іншу ту чи іншу маніпуляцію. В той же час не потрібно зловживати пустушкою, це також застереження.
тому що крик дитини, неспокій, вияв якоїсь проблеми внутрішньої. Іноді, якщо ми так будемо дуже приглушувати, скажімо, її то питання, ми можемо пропустити якась внутрішні проблеми. Момент прорізування зубів – це вже є перший ознака того, що дитині потрібно відлучати, почати відлучати від пустушки. Не давати її так часто, давати вже в крайніх ситуаціях. Хоча, ви знаєте, є частина наших дітей, які я настільки розумію, що вони просто не беруть пустушки в рот. Їх просто не заставиш, дійсно. І тим не менше, такі діти повністю вміють володіти собою і можуть заспокоїтися. Так що я думаю, що без пустушки ми можемо повністю обійтися тривалий час. Якщо вашій дитині більше 4 років і вона не хоче розлучатися з пустушкою, не хвилюйтеся. Спеціалісти зазначають, навіть найзатятіші пустушкомани відмовляються від неї до 8-річного віку. А у наступній передачі дивіться. Як і все, що стосується догляду і виховання дітей, формування навичок вимагає неабиякого терпіння та наполегливості. Правильно їсти з ложечки і пити з горнятка треба привчати вже з раннього віку. Оформляємо документи на новонародженого. Як визначається прізвище та ім'я дитини? Де треба реєструвати малюка? Чи фіксується десь національність? Давайте створювати веселі фотоальбоми ваших діточок у рубриці «Мамина радість». Надсилайте фото на адресу: місто Тернопіль, бульвар Шевченка, 17, обласне державне телебачення, передача «Мамина школа», або на електронну скриньку, адресу якої ви бачите на екрані. Чекаємо!